Я хочу зробити заяву, що Верховна Рада йде на канікули з великою виною перед українським народом. Депутати Верховної Ради, які в більшості прийшли в цей зал, піарячись на гаслах Майдану, на цінностях Майдану, не змогли зробити просте і елементарне – повернути в державний бюджет 50 мільярдів гривень, вкрадених з цього самого бюджету Януковичем і його поплічниками. Я зауважу, що зараз в бюджеті складно з грошима. Зараз зупинилося фінансування військових і ремонтних заводів. Під питанням фінансування зарплат військових, під питанням фінансування пенсій, під питанням фінансування вчителів. А в Ощадному банку, в Укрексімбанку вже 2 роки лежать арештовані кошти, в свій час вкрадені Януковичем. Депутати могли зробити просту річ – повернути ці кошти в державний бюджет. Чому вони цього не зробили? Я вважаю, відповідь, мотивація тих, хто блокував прийняття цього закону, проста – корупція. Тому, поки ми не заробили не почали працювати в вересні, є час. І тому я звертаюся до НАБ, звертаюся не одна я, звертається фракція «Народний фронт», звертаюся я як від коаліції з тим, щоб НАБ повинно продемонструвати свою ефективність для українського народу і розслідувати, які були підстави такого ганебного блокування, такого потрібного Україні законопроекту. Корупційні підстави, розслідувати слід Курченка, всіх тих людей, які, повторюю, прийшли в Верховну Раду на крові Майдану і заблокували повернення коштів, вкрадених Януковичем, назад в державний бюджет. НАБ зобов'язані розслідувати їхню корупцію. Зобов'язані розслідувати фінансування Онищенка. Верховна Рада дала дозвіл на його арешт цих депутатів. Розслідувати фінансування Курченка цих депутатів. Також, щоб не втрачати час, я прошу НАБ перейняти зараз справу Арбузова, в рамках яких заарештовано більшість цих коштів, про яких я говорила, і продемонструвати свою ефективність. Я зауважу, що в 2016 році уряд Яценюка спрямував на фінансування НАБУ 500 мільйонів гривень. Ці кошти, великі кошти для нашої держави, ці кошти треба відпрацьовувати, працювати на цю державу, на її державні інтереси. І найбільша зараз виклик перед НАБУ – повернути в держбюджет кошти, вкрадені Януковичем.